Сегодня в Мариуполе состоялась пресс-конференция министра иностранных дел Украины Павла Климкина и главы ОБСЕ Себастьяна Курца, которые вчера приехали в наш город для выяснения экономической и социально-политической ситуации на Донбассе. Павел Климкин отметил, что визит главы ОБСЕ в Мариуполь особенный, так как он прошел в неофициальной обстановке. Цей визит ще особливий, оскільки вчора ми його почали, ну, якось офіційно, не в криватках, не в костюмах, а реально натягнули джинси і поїхали дивитися, що відбувається на лінії дотику. І я впевнений, що для Себастьяна це були особливі враження, і особливе враження саме на початку його важливої місії головування в ОБСЄ. Климкин подчеркнул, что совместная работа даст возможность заставить Россию выполнять минские договоренности. Курц поблагодарил украинского министра за то, что выделил 2 рабочих дня для того, чтобы ознакомить его с положением дел на Донбассе. Я хочу подякувати тобі за не лише за ту розмову, яку ми мали сьогодні вранці з тобою, а й за те, що ти присвятив 2 своїх дні тому, що супроводжуєш нас у поїздці ходом України. Як ти вже сказав, Австрія з 1 січня цього року прийняла головування в ОБСЄ, і оскільки конфлікти в рамках ОБСЄ для нас мають особливе значення, і, зокрема, конфлікт в Україні та навколо України, ми вирішили одразу через 3 дні після початку головування Австрії в ОБСЄ відвідати, зробити дводенний візит на схід України і відвідати лінію дотику. Глава миссии также сказал, что его несколько расстроило то, что наблюдатели на территории Донбасса работают не круглосуточно, что связано со многими объективными причинами. Звичайно, работу миссии можно было бы покращити, есть еще куда расти миссии. И основное, то, что я почув, что на что скаржиться, что миссия не працює цілодобово. Якщо, коли я думаю про те, що у спостерігачів ще немає того рівня доступу до території, який вони мали б мати, також я думаю про те, як важко іноді місцевим мешканцям по кілька годин чекати проходу через пропускний пункт. Все ж треба зазначити, що ситуація була б набагато складнішою і гіршою, якби не було цієї місії. Курц также подчеркнул, что ОБСЕ будет продолжать делать все возможное для улучшения гуманитарного состояния людей на востоке Украины. И у нас есть опыт проведения проектов, например, из обеспечения электроэнергией. И я думаю, что мы можем тут это также использовать. Параллель dazu ist es aber natürlich entscheidend, parallel zu jeglicher Hilfestellung ist es entscheidend, dass die Kampfhandlungen beendet werden, denn durch Kampfhandlungen findet natürlich auch wieder eine stetige Zerstörung statt. І, але перш ніж надавати допомогу, яка була б ефективною, необхідно досягти, перш за все, припинення воєнних дій, оскільки воєнні дії несуть із собою руйнування.